В Україні зареєстровано вже 6 летальних випадків грипу, а у Запорізькій області визначили тип грипу, який циркулює містами та селами. Епідемії немає, але профілактика, як завжди, необхідна. Про це нашим журналістам розповіли експерти Запорізького обласного лабораторного центру. Пік ОРВІ та грипу припав на кінець грудня. Було зафіксовано 11,5 тисяч випадків. За два тижні до Нового року Запорізька область впритул наблизилась до епідемічного порогу захворюваності. Однак канікули в школах сприяли зменшенню поширення вірусів та інфекцій. Тож в останній тиждень року захворюваність вже була кілька нижча. Грип, який цього року циркулює країною і в нашій області, зокрема, це H3N2. Острое начало, очень высокая температура, порядка больше 38 обязательно градусов, 38,5-39 может быть. Характерно для гриппа отсутствие насморка в первые сутки, даже в первые двое-трое суток заболевания есть заложенность носа. Вот это его отличает от острых респираторных вирусных инфекций. Далее уже появляется и насморок. Характерно для гриппа ломота в суставах, боль в мышцах, світобоязнь, тобто тяжело смотреть на світ. Головне правило – не переносити захворювання на ногах. У випадку погіршення стану звертатися до лікаря. Організм має відпочити та відновитися. В Україні вже 6 летальних випадків від грипу. 4 з них, кстати, це лица медицинського риска, тобто ті, які по роду своєї діяльності, скоріше всього, це медработники, сталкивались з больним грипом, були непривиті, і от вони заболіли. В принципі, летальні випадки не регіструються ніколи серед привитих. Ніколи. В Запорізькій області на цей сезон 13 тисяч осіб вакцинувалися проти грипу. На загальний популяційний імунітет така невелика кількість вакцинованих не впливає. Але вони гарантовано перенесуть вірус легше або взагалі не захворіють. Як запоріжці справляються з сезонними захворюваннями, ми поцікавилися на вулицях міста. У дочки самі переболіли, діти переболіли, я не знаю. Ну, тяжело, температура висока. Ой, висока температура була. А як лечиться? Домашніми, народними методами? Или все-таки предпочитаєте віддавати? Звісно, противовірусне треба пити. Ну, во-первых, це шиповник, хороший отвар. Потім, що ми з тобою? Мед, лимон, так? Вместе смешанные. И желательно имбирь туда же намешать. Пока домашние. Обходимся так. Укрепляем иммунитет. Каким образом? Посоветуйте что-то. Чаечки всякие. Имбирь, например, куркума. Лимон. Молоко горячее. Ну, вот в таком плане. Ну, я как-то не болею. Фу-фу-фу. У меня напарница заболела, мы знаем, тоже переживали за нее, потому что у нее осложнение дало на бронхит, на легкие. Лучше сходить в больницу, и чтобы врач прописал лекарства, пролечиться по ним. Потому что самолечение не всегда полезно, не всегда хорошо выливается уже потом на здоровье, потому что осложнения могут дать. А лікарі рекомендують звертатися за консультацією і бажають усім нам міцного здоров'я.